зараз ми поговоримо з вами про виставку собак. І незвичну виставку. Хто саме до нас прийшов, давайте дізнаємось. Тетяна Діденко за фахом педагогиня, працює у комунальному підприємстві тимчасового утримання тварин. Волонтерською діяльністю займається понад 8 років. Разом з організацією «Крок до тварин» проводить масові заходи з захисту братів наших менших. Добрий ранок, пані Тетяно. Доброго ранку. Розкажіть, будь ласка, на виставці будуть представлені саме собаки. До речі, виставка називається «Тепер я домашній». А чому так? Чому саме собаки? Тому що це виставка собак, які раніше були безпритульними. Це всі тварини, яких або підібрали на вулиці, або взяли десь у зоозахисників, в громадських організаціях, притулках, в ветеринарно-стерилізаційному центрі і так далі. Акцент, чому собаки? Тому що з котами трошечки складніше в плані виставки. Собаки більш соціально адаптовані до великої кількості людей і інших тварин. З котами достатньо складно і в межах поки що нам не вдалося придумати такий формат, куди би можна було задіяти котів. Це все-таки більш такі домашні тварини. А собаки кожного дня виходять на вулицю, соціалізуються, спілкуються з людьми, і тому для них це не буде проблемою. І набагато простіше, тобто наші конкурси, набагато простіше реалізувати, показати на собаках, ніж на котах. А які конкурси будете показувати? Ми будемо розповідати історії, якісь незвичні історії саме всиновлення. Це буде такий конкурс на незвичну історію. Це буде конкурс слухняної собаки, і це буде конкурс веселого костюму. Пані Тетяно, ви знаєте також багатьох власників саме собак, яких вони забрали для себе з центру. Можливо, ви знаєте та можете поділитися з нами якоюсь такою історією незвичайною, яка буде там? Насправді, історій дуже багато, тут можна розказувати дуже багато. От історію, я хочу поділитися тією історією, не зможуть, на жаль, прийти учасники, тому що господарі працюють, але у нас була така підопічна, Поліанна, і, власне, для тих, хто знайомий хоча б трошки з літературою, має пам'ятати історію дуже життєрадісної дівчинки, яка надовго втратила можливість ходити. А потім змогла своєю силою духу домогтися того, що знову пішла. З нашою Полічкою, власне, така сама історія сталася. І нам прорахували, вона була дуже сильно травмована автомобілем. І до цього вона була зраджена людьми, яким довіряла, хоча на підприємстві жила. Її вивезли, викинули в лісі, вона намагалася прийти, потрапила під транспорт. Обіцяли, що ходити не буде. Одну лапку ампутували, вона залишилась трьома лапками, але на три лапки ми її поставили. І, власне, це приклад того, що не страшно брати взагалі тварин особливих. Це приклад того, що живе в квартирі, прекрасна собака, те, що в неї три лапи, нікому не заважає жити, плаває, бігає, стрибає, палички носить. І просто чудова і по характеру, і взагалі по життю. І тут великий респект її господаркам, які не звернули на це увагу, які обирали собі собаку за душею, за станом, ідентичності, скажімо так, з цією твариною, синхронності якоїсь, а не за зовнішнім виглядом, породністю. Це, звичайно, собачка безпородна, дверняжечка, але їй так поталанило, нам, звичайно, хотілося, щоб таланило кожному так. А скільки взагалі собак будуть брати участь у виставці? На сьогоднішній день зареєстровано 27 тварин. Ще реєстрація триває, тому що до останнього, тобто сьогодні-завтра, можливо, ще хтось підтягнеться. Дуже багато буде наших, так би мовити, випускників, і як громадської організації, і як ветеринарно-стерилізаційного центру, які просто прийдуть подивитися, тому що кажуть, ой, ми не хочемо там на сцену, ми просто прийдемо подивитися. Ми завжди раді їх бачити в будь-якому вигляді, в якому форматі. А як взагалі відбір відбувався тих, хто будуть брати участь? А відбір не відбувається ніяк. Це всі бажаючі. Єдиний критерій, окрім того, що це колишня безпритульна собака, єдиний обов'язковий критерій – це собака стерилізована. Тому що у нас був, ми в 2017 році ми проводили подібний захід, і ми не виставили цей критерій, і у нас виникли такі проблеми, що деякі люди навіть почали пропагувати розмноження
обмеження там і метисів, і так далі. Під час виставки ми хочемо навпаки показати, що цього не можна робити, тому що будуть цього разу будуть собаки не лише безпородні, а і ті, хто має фенотипічні ознаки якоїсь породності, але при цьому вони були безпритульними і також потребували родини. Тому ну на цьому акцент зробити, що ні, обов'язкова умова це саме стерилізація. До речі, пані Тетяно, ви вже, як сказали, маєте досвід у влаштуванні саме таких виставок, саме таких конкурсів для собак. Скажіть, будь ласка, от того разу чи спричинило цей конкурс все ж таки такий якийсь вплив на людей, щоб вони більше забирали безпритульних тварин, більше зверталися до вашого центру? Ну, сказати, центру на той момент ще не було. Це була ініціатива громадської організації «Крок до тварин». Зараз це спільний проєкт центру та громадської організації. Справа в тому, що сказати, що велику хвилю це спричинило, сказати не можна. Але тут потрібно ще говорити, ну, багато факторів різних. Ми минулого разу проводили на стадіоні закрито. Зараз ми обрали міський парк культури для того, щоб, власне, привернути велику кількість уваги не просто тих, хто побачив оголошення, прочитав, хто знає, хто спілкується і приїхав конкретно на виставку, а для того, щоб залучити людей, які просто будуть там гуляти в парку, щоб вони побачили, щоб вони відчули, щоб вони зрозуміли, про що ми говоримо. Ну і, власне, це не тільки піар для того, щоб люди брали. До речі, буде такий, ну, сказати, рингом це назвати не можна, так в лапках назвемо це рингом, але буде, будуть представлені декілька тварин, які зараз шукають родину, і люди зможуть, власне, на них подивитися, які вони гарні, чудові, красиві, розумні і так далі. Але все-таки ми спрямовуємо основну ідею не просто на те, щоб брали безпритульних тварин, не боялися брати дорослих тварин, а ще й на відповідальне ставлення, щоб люди розуміли, що не просто так взяти собачку, купити чи взяти безпритульно, що це велика відповідальність. Тому в рамках виставки ми проводимо ще окремий конкурс для дітей, причому не обов'язково, щоб у дітей вдома була сам собачка чи котик, чи навіть хом'ячок, може людина просто мріє, дитинка, про собачку. І це конкурс, який носить назву «Я відповідальний господар», для того, щоб взагалі визначити нас обізнаність дітей в плані того, як правильно доглядати, як правильно виховувати, чи знають діти правила утримання взагалі тварин і так далі, і так далі. І будуть достатньо непогані призи. І ми сподіваємося таким чином також спонукати до виваженого рішення. Тому що наше завдання не просто спонукати для того, щоб люди брали собак, а для того, щоб вони брали їх, ну, відповідально дуже, да, тому що краще, якщо люди мають хоча б маленький сумнів, то краще нехай вони зараз не роблять цього кроку, тому що потім будуть страждати всі і, власне, в першу чергу тварина. От тепер я розумію, чому мені батьки в дитинстві казали, ми не будемо тобі зараз купляти собаку, тому що ти ще не готова. Це не просто іграшка. Завів собі, погрався і потім віддав комусь. Відповідальність за утримання будь-якої тварини має лежати на дорослих людях. Про це говорить закон, про це говорить досвід. І це дуже класно, коли діти ростуть в родині, де є тварини, і коли вони приймають участь, коли вони і в догляді, і в вигулі, і в вихованні, і так далі. Але ніколи не варто забувати про те, що це відповідальність тварина, це відповідальність дорослої людини. З будь-якого боку, з боку людського, якщо підійти до ситуації, морального, з боку закону, з боку, ну, взагалі, як сказати, якихось етичних, да, норм. Етичних норм, так, да, і так далі, і так далі. Фізичної навіть сили. Да? Ми завжди говоримо про те, що давайте говорити, на вулицю ви випустили свою дитину. Неважливо, з маленькою собачкою чи з великою. Якщо у вас маленька собачка і, тварин, і дитина справляється, все дуже класно, але, вибачте, на вулиці може бути безпритульна тваринка, яка якось неправильно зреагує, або буде безвідповідальний господар, який буде вигулювати велику собаку, якої зоагресія, без повідка, або не втримає. І ваша ж дитина в першу чергу отримає, ну, велику травму. Навіщо це робити? Навіщо провокувати такі ситуації, в принципі? А, ну, до речі, власне, я просто зараз почула, це дуже актуальна ситуація, коли я виходжу на вулицю, так, а я така, ну, невеличка, тендітна, йде чоловік просто, і така величезна собака, розміром як я, і без намордника. Чесно, я трішки гублюсь і не знаю, як себе поводити в такій ситуації. Підійти, сказати йому, надягніть намордник? Чи, ну, дивіться, якщо собака на повідку, власне, ну, вам особливо боятися нема чого.
Звичайно, в громадському місті бажано, щоб тварина була в наморднику, але або хоча б вона була, ну, десь намордник був поруч, щоб у випадку якоїсь такої ситуації критичної. Ну, звичайно, якщо це громадський транспорт, якщо це місце великого скупчення людей, то тут питання не стоїть. Намордник має бути вдягнений. Якщо ми говоримо просто про те, що вона там прогулюється, ну, прибудинкова територія, то тут не обов'язковий намордник, але тварина має бути на повідку. І це основний момент контролю. Тому що я вам хочу сказати, якщо собака буде в наморднику, але буде спущена, а вона важить 50 кілограмів, да, то той намордник, він, ну, не врятує, навіть якщо собачка просто вирішить погратися. Угу. І тут, ну, важливо розуміти, ми говоримо ще про що. Будь-яка тварина, ми дуже любимо тварин. І ми маємо завжди пам'ятати про те, що ми всі живемо в соціумі. І поведінка нас, як господарів, вона створює репутацію для наших тварин, для наших підопічних. І люди ставляться, ну, дуже часто є такі люди, які чи бояться тварин, чи негативно ставляться. Але собаки зіграли дуже маленьку роль у тому негативному ставленню. Оце негативне ставлення, воно формується безвідповідальним ставленням власне власників собак, які не хочуть дотримуватись правил. Ну, так само, як і котів, да, якщо випускають на самовигул кота з квартири, він потім заходить в під'їзд, десь не встигає, помітив, і потім люди винні всі, гинуть безпритульні, гине ця тваринка, а господар так і, ну, не розуміє. Да? Тобто, в чому його взагалі провина, він нещасний, він жертва. А насправді він є причиною того всього. Так, ну, пані Тетяно, давайте відійдемо трохи від домашніх тварин, давайте до безпритульних тварин повернемося. Яка ситуація зараз у нас у Чернігові? Чи йде у нас справа на покращення якось? Розумієте, справи на покращення, вони йдуть, але вони йдуть, ну, досить повільно. І картинка, звичайно, ну, не можна, да, якби отак очі закрив, все вирішилося, відкрив і побачив, то, звичайно, воно помітно. Для тих, хто в темі, для тих, хто працює над цим питанням, звичайно, видно, ну, дуже великі зміни. Навіть для тих помітно, хто, наприклад, на, ну, досить довгий час від'їздив з Чернігова і повертається, вони також бачать зміну. Для тих, хто їздить до інших міст і, ну, також на контрасті, особливо там по області, на контрасті бачить ситуацію. Але, знову ж таки, ми повертаємось до того, про що ми не втомлюємось повторювати, до реєстрації. Ми поступово вирішуємо проблему безпритульних. Звичайно, не всі, ще є багато і промислових зон, і по місту є зграї, які досить дикі, і триває їх відлов, але це, ну, не дуже, ну, не просто відбувається, тому ми розробляємо різноманітні там хитромудрі плани для того, щоб виловити і стерилізувати цих тварин, щоб вони не розмножувалися далі. Я так розумію, стерилізація це більш такий довгостроковий ефект. Це довгостроковий, звичайно, ефект. Він не може бути вирішено. Ну, по-перше, не можна впіймати всіх і відразу. По-друге, це не панацея. Панацеєю це стане тільки тоді, коли припиниться приток взагалі тварин на вулицю від домашніх тварин. А він не припиняється наразі, і це стосується як дорослих тварин, так і, ну, в меншій мірі, звичайно, так і приплодів цуценят, які постійно, систематично люди, на жаль, продовжують викидати. Їх, звичайно, стало трошки менше, тому що от ми вже бачимо картинку раніше по підприємствам, де були нестерилізовані тварини, де вони були в великій кількості, що робили, да? Тобто народжували цуценята, вони там доростали до певного віку, і керівництво давало завдання їх кудись прибрати, вивезти їх там в полі, в ліси, на зупинки, кудись там під інше підприємство підкидали, тобто вивозили. Зараз ми намагаємося все-таки співпрацювати з підприємствами, намагаємось надати допомогу максимально в цьому питанні. І, звичайно, у таких уже менше. І зараз, от на сьогоднішній день, як би там не було, ми бачимо, що основний притік – це все-таки від домашніх тварин. І знову ж таки повертаємось, допоки не буде реєстрації і чіткого контролю, і покарання, ми будемо топтатися, ну, посуватися, скажімо так, дуже повільно, а в більшості тупцювати на місці. Скажіть, на а от наразі є хоча б якесь, ну, мінімальне покарання для людей, які безвідповідально ставляться до своїх домашніх тварин? Покарання є, воно передбачено законом, але дуже складно взагалі втілити ці механізми. От я буквально 2 тижні тому давала запит до правоохоронних органів про те, скільки взагалі у нас було звернень, скільки відкрито проваджень кримінальних і адміністративних і так далі. От я отримала
звіт, так би мовити, да, тобто на свій запит відповідь про те, що по області було відкрито 12, це 18 і перше півріччя 19. Це всього 12 справ відкрито по жорстокому поводженню. Жоден з них, це кримінальна відповідальність, жодна зі справ не була доведена до суду. Жодна, саме от по Чернігівській області, при тому, що ми точно знаємо деякі, ну, коли була доказова база, достатньо серйозна, але всі ці справи були закриті, ну, от, за відсутністю доказів, там, чи я не знаю як, хоча я 100% знаю, наші підопічні і так далі, і були навіть зізнання з боку тих людей, які чинили. По адміністративному, да, тобто те, що стосується, в першу чергу, безвідповідального ставлення до тварин, по Чернігову, жодного взагалі протоколу не було складено. Хоча особисто я, як представник громадської організації і як представник уже ветеринарно-стерилізаційного центру, неодноразово викликала на такі випадки служби, ну, контролю. Ну, тобто, ну, на жаль, ще такі недоліки є. Є недоліки, да, тому що законодавство також не досконале, але окрім того, що не досконале законодавство, дуже важко йде от процес навіть там, де можна зробити і покарати. Ну, чомусь іде така пробуксовка, ну, не зовсім навіть нам не завжди зрозуміло, чому. Ну що ж, пані Тетяна, давайте не будемо завершувати нашу розмову на такій негативній ноті. Давайте ще раз все ж таки запросимо наших телеглядачів на ваш захід, який відбудеться вже сьогодні. Так, ми запрошуємо всіх, у кого є тваринки, в кого немає, хто взяв безпритульних або хто купив давно омріяну, прийти, подивитися. Це о 13-й ми починаємо в міському парку культури та відпочинку. На всіх чекаємо, буде весело, буде радісно, буде яскраво, незважаючи ні на які зовнішні обставини. Приводьте діток, це буде цікаво подивитися. Я ж кажу, конкурси, прийняти участь в тому, що є. Завжди раді кожному, хто, власне, хто любить тварин, хто готовий бути відповідальним господарем і хто готовий рухатись на зустріч, вирішенню проблеми взагалі, співіснування тварин в соціумі з нами. Ми вам дякуємо, пані Тетяно, за розмову.